Христос рождається. Дорогі у Христі, вітаю вас усіх з Різдвом Христовим. Бог предвічний народився. Ісус народився раз назавжди у Вифлеємі Юдейському. Проте Він продовжує народжуватися у нас через Духа Святого. Тож ми запрошені очистити ясла нашого серця від усякого духа, зла, ненависті, гніву, злоби, брехні. Бажаю вам і мені, щоб ми самі стали зіркою любові, доброти і надії, щоб ми прийняли до свого серця Духа Святого і щоб радісна подія Різдва піднесла нас на душі, утвердила у певності непроминаючої Божої любові до нас і постійності Його опіки над нами. У чому, у Дусі Божому, нехай новонароджений Спаситель вислухає всі наші молитви, збереже наш народ і нашу державу у мирі, у гаразді та обдаровує своїм небесним благословенням. Слава Богу, заспіваймо! Честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо.